Наскільки важливою є маскувальна сітка в зоні АТО? Що це дає? Вона, по суті, дуже важлива, тому що вона робить техніку, яка знаходиться на бойовому рубежі, по суті, невидимою для противника. Типу, очами її не можна побачити, хіба що допомогою тепловізора чи іншої техніки. Я хочу, я вам можу пообіцяти єдине, що всі малюнки, всі речі, які ви робили своїми руками, вони дійдуть по призначенню, вони дійдуть на передову, дійдуть кожному бійцю максимально, тобто за це можна не переживати. Я хочу вам бажати, коли війна закінчилась, були здоровими і не пораненими. Дякую. Відпускаю. Відпускаю.